Тепер з нами на зв'язку Юрій Гнат, речник командування повітряних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку. Доброго ранку, вітаю вас. Чи можемо ми за вашою допомогою підбити певний підсумок тижня, що минає, і, зокрема, минулої доби? В сенсі обстрілів, я маю на увазі. Зрозуміло. Ну, давайте з доби. Ви вже, зрештою, озвучили щойно, в яких областях працювала протиповітряна оборона. Повітряні сили залучали цього разу і зенітні ракетні підрозділи, і, звичайно, мобільні вогневі групи. Працювала протиповітряна оборона інших складових сил оборони України. Чим особливість цієї атаки, завжди запитують, так, чим відрізнялась вона від інших? Ну, фактично нічим. Ви бачите, що маршрути і місця пусків ударних БПЛА, зрештою, незмінні. Ну, але втім, сьогодні ми бачили серйозну роботу протиповітряної оборони у Херсонській області, а взагалі в місті Херсоні. Бачили, падіння уламків є, ударних БПЛА сьогодні саме по Херсону були спрямовані частина дронів камікадзе. Там відпрацювали, але ще раз підкреслю, є падіння уламків. Шахеди маневрують, як правило, по тих самих маршрутах, змінюючи їх плюс-мінус 10, 15, 20 кілометрів, ну, щоб, власне, зменшити вірогідність їхнього знищення. Таким чином прямують, як правило, на Хмельниччину. Ми вже знаємо, що місто Староконстянтинів стало символом знищення шахедів. Ну, і таким чином ворог і сьогодні теж спрямував частину ударних БПЛА саме в цьому напрямку. Ну, також знищено одну ракету Х-59. Ну, і про «Іскандер» ви теж сказали, застосував проти Дерка не досягла своїх цілей. Що стосується тижня, ми бачили протягом тижня відбиті удари балістики. Ну, зокрема, це було і 11 грудня, і в інші дні противник застосував ракети, що йшли по балістичній траєкторії. Це або ж «Іскандер-М», або С-400. Ну, таким чином, продовжуючи удари шахедами, фактично щоночі, ми маємо от приблизно таку кількість, як сьогодні, 20-30, інколи більше ударних безпілотників. І відзначити, звичайно, і командувач повітряних сил генерал Микола Лещук завжди відзначає зараз роботу мобільних вогневих груп, які посилюють свої спроможності в повітряних силах. Чимало таких груп, які сьогодні дають той результат, який нам необхідний саме в боротьбі з ударними БПЛА. Пане Юрію, а про те, скільки безпілотників запускає Росія, ми вже дізнаємося постфактом. Скажіть, будь ласка, чи володієте інформацією щодо того, яка кількість безпілотних літальних апаратів зараз є в Росії? Чи є ця інформація в доступі? Ну, нас складно сказати одразу. Я думаю, що розвідки більше знають про цю інформацію. Я думаю, що індикатором їхніх запасів є інтенсивність завдання ударів. Якщо дронів буде більше використовуватись, значить, мають, відповідно, логічно так, мають більше їх у наявності, виготовляють у себе і продовжують отримувати від Ірану. Дозовані поставки йдуть постійно, і противник, відповідно, їх використовує. Ну, рекорд ви бачили от буквально нещодавно, 75 БПЛА, які летіли, власне, в сторону столиці. Тому БПЛА, як ми вже не раз із вами це обговорювали, що БПЛА буде більше, ракет, можливо, менше. Але ми бачимо, що противник крилаті ракети зараз, ну, фактично не застосовує. Єдиний випадок був от у грудні, коли запустили 19 крилатих ракет повітряного базування, 14 з яких сил оборони збили. Пане Юрію, а номенклатура цих шахедів, їх же там різні моделі, вона розширюється, чи ось там приблизно оцей 136-131, отак вони залишаються в цьому спектрі? В цьому спектрі залишаються. По уламках видно, що фактично немає таких жодних змін. Єдине, що їх там фарбують чорною фарбою. Так. Ну і, ну, якусь там, можливо, незначну модернізацію в плані виготовлення фюзеляжу, робити їх менш помітними радіолокаційно, ворог намагається. Ну, крім того, є безпілотники, виготовлені таким, як то кажуть, простим методом, як його називають, гаражним. Так, ну, але все ж таки, це безпілотники, які імітують навіть ті ж самі шахеди. Це зроблений звичайний літачок, таким чином, з двигуном. І його направляють, можливо, просто по напрямку. Він іде такі моделі таких лежа шахедів, я б сказав так, їх можна побачити
в музеї Другої світової війни, навіть там є такі експонати, що противник навіть з простих матеріалів, простих засобів і такі БПЛА теж використовує. Пане Юрію, два тижні тому українські військові збили російський бомбардувальник Су-24М. Скажіть, будь ласка, як після цього змінилася ситуація в українському небі? Ну, кардинально не змінилося. Це ж не перший збитий літак повітряними силами, так? Тому такий, який був, ну, скажімо так, захоплений несподівано, не очікував ворог, що так відпрацює протиповітряна оборона на Одещині. Це, я підкреслю, не перший випадок блискучих дій наших зенітних ракетних підрозділів. Тому що російська авіація сьогодні намагається не заходити в зону ураження нашої ППО, знаючи, що в нас там недостатньо далекобійних засобів. Тому інколи вони почуваються себе вільно, чи то на півночі, чи на сході, чи на півдні. Ну, але інколи їхня та вольність от закінчується такими от результатами для них плачевними. Тому, звичайно, роблять вони висновки, звичайно, не хочуть вони втрати мати і, відповідно, якийсь час не літають там, де були збиті. Але все одно продовжують атакувати, продовжують застосовувати керовані авіабомби. Ну і зараз, зокрема, ті тривоги, про які ви казали щойно, теж пов'язані із застосуванням авіаційних засобів ураження. І ракети можуть бути, і застосовані, а також і керовані авіабомби. Пане Юрію, ще півтори хвилини. В нас є, хотів спитати і пройтись по новинам зведення Генштабу. Лаконічно пишеться, впродовж минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по 21 районі зосередження особового складу, озброєння та військової техніки супротивника. Чи можна хоча б в загальних рисах розповісти, який обсяг роботи стоїть за ось цією лаконічною фразою? Ну, фактично щодня працюють наші льотчики, так? Це льотчики повітряних сил, а також пілоти армійської авіації сухопутних військ, які на вертольотах Мі-24 та Мі-8 завдають ударів проти. Пілоти здійснюють винищувальне прикриття, наші Мі-29, Су-27, завдаючи ударів проти радіолокаційними ракетами ХАРМ, а також бомбами Джибу-62 Джейдам. Об'єктах противниках по засобах ППО. Крім того, штурмова авіація, зрозуміло, що Су-25 сьогодні теж разом з армійською авіацією на передньому краї і завдають ударів накерованими авіаційними ракетами, чим підтримують нашу піхоту, наземні війська, щоб, власне, дати їм можливість чи певні заходи проводити з бойової роботи. Ну, таким чином завдаються удари, от зараз маємо понад 20 ударів по районах зосередження. Різні цілі вражаються, як я сказав, і ППО противника, і техніка, і жива сила. Пане Юрію, дякуємо вам за цю розмову. Завжди раді бачити вас в прямому ефірі. Нагадаємо глядачам, це був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України. Зокрема, говорили про ситуацію в українському небі.